Догляд за собакою охоплює безліч сторін, від правильного харчування до систематичних оглядів у ветеринара. Проте дуже неоціненною є процедура грумінгу. Вона впливає не тільки на зовнішній вигляд вашого пухнастика, але й на здоров'я собаки. Тому сьогодні із професійним грумером пані Світланою ми вам розповімо, кому ж потрібна така процедура та як правильно її проводити. Світлана Кеба – професійний грумер. Свій шлях по догляду за пухнастиками розпочала випадково, але вже понад 7 років не тільки наводить красу хвостатим, а й навчає мистецтву грумінгу інших спеціалістів. Світлана впевнена, що грумінг не має меж для розвитку, тому це чудовий варіант проявляти себе у різних напрямках та стрижках. Доброго дня! Вітаю вас. Сьогодні я вам розкажу, для чого, в принципі, грумінг потрібний, адже це дуже важлива складова життя наших тварин, як і собак, так і котів. І це, перш за все, не тільки про візуальну красу, але і про здоров'я, яке їм потрібне від нас. Тоді давайте поговоримо про те, яким породам собак найбільше потрібен грумінг. Це залежить від того, яка саме собака і яка саме процедура їй потрібна. Ось, наприклад, навіть самим звичайним метисам, безпородним собакам також потрібен грумінг, але його потрібно підбирати саме під конкретну собаку, аби це було коректно по відношенню до самої тварини і воно було гарно і радувало самих власників. Ну тоді розкажіть, Булці, так звати ось нашого песика, який грумінг потрібен і як часто ви його проводите йому? Я в середньому його купаю десь раз в 3 тижні, для того, аби вивільнити зайву шерсть, яка вже линяє, і помити його шкіру, щоб вона могла повноцінно дихати, як, в принципі, і всіх нас шкіра. І йому в цілому цього достатньо. Тобто для собак, які линяють, буде абсолютно достатньо просто покупати і вичесати. Але мені дуже хочеться ще зробити йому кругленькі вушка, трошечки його більше оформити, буквально трішки. Тобто стригти таких собак категорично заборонено. Це навпаки погіршує їхній стан, адже природа придумала їм от таку саме шерсть, і вона їх захищає влітку від перегрівання, а взимку переохолодження. І якщо ми це все збриємо, їм буде набагато важче жити в цьому світі. Тому таких собак, які линяють, їх не можна коротко стригти. Лише буквально трішечки придати форму, аби вони були ще гарніші, ніж вони є. Але ж є багато собак, які не линяють, то їх можна стригти, я так розумію. Розкажіть про них. Собаки, які не линяють, в них шерсть росте постійно, і її для того, аби було зручніше власникам у догляді, її потрібно постійно підстригати до якоїсь певної довжини. Так, вони не линяють абсолютно, але з рахунок того, що шерсть постійно росте, вона ковтуниться. Її потрібно постійно вичісувати і доглядати з нею, аби пес не мав проблем з своїм доглядом. Світлана, розкажіть нам про інструменти, якими ви проводите процедуру, і чи можна просто нам їх використовувати вдома для своїх пухнастиків? Так, звичайно, якщо власник бажає власноруч доглядати за своїми песиками вдома, він може придбати ці інструменти і робити спокійно всі ці процедури в домашніх умовах. Це не є чимось таким дуже важким у догляді, якщо ми говоримо за собаку, яка там линяє. Це може бути звичайна пуходерка різних розмірів, різної жорсткості, вони є різноманітні на ринку. І в неї, в принципі, не важко працювати, потрібно просто чесати песика по росту шерсті і поступово-поступово вичісувати те, що з нього линяє. Але, як бачите, трошечки в мене пес линяє. Це один із варіантів. Також є такий інструмент, який вичісує саме під шерсті з песики. Тобто ті, хто линяють, як бачите, також він гарно працює. Навіть трішечки краще, бо все-таки в мене пес, який линяє під шерстем, а цей інструмент націлений саме на таку роботу. Є ще для собак таких, як лабрадор, мопси, французькі бульдоги, вони більше линяють, в них немає підшерстя по природі, вони линяють більше своєю остю, так називаються ці кротенькі їхні шерстиночки. І саме така силіконова розчіска, вона дуже класно допомагає у догляді. Нею також працювати потрібно по росту шерсті і, в принципі, в моєму випадку також трошечки допомагає. Коли, наскільки часто потрібно собачку приводити до грумінг-салону? Я би особисто радила на купання проводити раз в
10-14 днів. Якщо власники дому самі не купають песиків, вони можуть спокійно приводити в салон, і це допоможе підтримувати стан самої тварини. На стрижку все залежить від того, яку довжину хоче власник, в якому вигляді він хоче отримати свою собаку. Але в середньому це десь раз у місяць, раз в 4-5 тижнів. Це ідеальний варіант, коли пес ще не дуже такий заріс, але і є вже що відстригти. Друзі, не нехтуйте процедурою грумінгу, тому що вона допоможе вашому пухнастику відчувати себе комфортно.